До 5 лютого встигніть завітати до Миколаївського краєзнавчого музею на відкриту виставку «100 років боротьби. Українська революція 1917-1921 років». Вхід безкоштовний. Громадська організація «Фрі» запрошує на вечір пам'яті Кузьми Скрябіна «Будем просто». Захід відбудеться в п'ятницю о 17:00 у Центральній бібліотеці імені Кропивницького. Фанатів баскетболу 3 лютого о 16 годині чекають у спортивній школі «Надія». Грають команди «Миколаїв» і «Політехнік». Підтримайте своїх! Актори Українського театру драми та музичної комедії запрошують 4 лютого о 16:00 на музичну виставу з грузинським колоритом «Наречена для батька». Дотепний гумор та цікавий сюжет не залишать нікого байдужими. В художньому російському драматичному театрі у неділю о 17:00 відбудеться показ романтичної комедії «Гарнір по-французьки». Приходьте, посмієтесь від душі! До 24 лютого триває виставка художньої фотографії «Південний альбом 2018». Організатори заходу запрошують гостей і мешканців міста в Інститут післядипломної педагогічної освіти.